Репертуар від 5 до 105. Або як зберегти в собі дитину і при цьому не впасти в дитинство. Свій рецепт запропонувала дніпровська команда «Carlson's Band». Репертуар музикантів складають усім відомі пісні з мультфільмів і дитячого кіно, під які засинали і танцювали кілька поколінь малюків. Кожна мама пострадянського простору має свій безпрограшний варіант заспокоїти чи звеселити свого малого. «Голубой вагончик», пісня «Крокодила Гіни», звукова доріжка з бременських музикантів. Таке не соромно слухати і в поважному віці. А сучасна обробка сподобається навіть меломанам. Час, коли дерева були великими, морозиво смачнішим, а день довшим. Це дитинство. Невід'ємні його символи, казки і пісні. І хоча сьогодні вони можуть здаватися наївними і надто простими, це наш багаж назавжди. Музиканти із гурту «Carlson's Band» зробили майже неможливе. Перенесли частину дитинства у доросле життя. Це перший в Україні музичний проект, який виконує пісні із дитячих фільмів та мультфільмів у джазовій, панковій, блюзовій, панк і рок-обробках. 2,5 роки вони мудрують над тим, як примусити усім знайомий репертуар заграти новими барвами, щоб цікаво було аудиторії від 5 до 105. Все, во-первых, мы родом из детства, всем нравятся песни детские. Хотелось делать что-то необычное, а как бы эта ниша у нас не занята в Украине, именно кавера на детские песни, и это видно, потому что действительно, честно, я не знаю, в Украине таких групп, которые играют, вот именно перепевают детские песни. «Умка ищет друга», я думаю, вы все прекрасно знаете, поэтому можно уже начинать подпевать. «Carlson's Band» дивує публіку оригінальним аранжируванням і своїм неповторним стилем виконання. Як дитина стає дорослою, так і проста пісенька дорослішає в одязі сучасних джазових забарвлень. Керівник проєкту Родіон Кривуля поділився із 9-м каналом планами. Альбом, у звичайному розумінні, випускати поки не планують. Але все ж, у планах створити міні-альбом, наповнений ідеями гурту. Це зміни у гармонії, аранжируванні та музичному супроводі. Недоторканими залишаться тільки слова. Є у нас там небольші там промо наші, щоб для ознакомлення зрителя, там небольші відео, аудіо, вони є, но це більше як для ознакомлення нашої групи. В учасників гурту були різні ідеї з приводу назви проекту: равлик, соішка, брошно тощо. Зійшлися на імені «Carlson's Band» з гумором і подвійним змістом. З одного боку, назва натякає на всім відомого бешкетника повному розвитку сил Карлсона, а з іншого – «Carlson's» з англійської «Сини Карла», а «Band» – гурт. Ось і виходить така назва – «Carlson's Band». Ми дуже часто гості на днях городах, на відкриття різних інтересних там дитячих і не дитячих торгових центрах. Ми, так як ця пісня в основному периода моего детства, то, конечно, у нас какая-то часть зрителей именно взрослых, потому что они знают, помнят эти песни и благодаря нам начинают там заново их переслушивать, слушать, вслушиваться.